Загорілася квартира на другому поверсі. На Катерининській, 68, сталася пожежа. Вогонь пошкодив 10 квадратних метрів площі. На щастя, ніхто не постраждав. Господаря квартири вдома не було. За попередньою інформацією, причиною міг стати вибух автономного газового водонагрівача. Я живу, я напротив. Я думаю, что что-то, может быть, просто так загорелось. А оказывается, АГВ взорвалось и без присмотра оставили. И получилось, что... Сильно горело, конечно, страшно было. Через значне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Причину пожежі та збитки встановлюють.